Чи хтось бачив такі прикраси? Отам. Білий – це, мабуть, привід. З очима. От зараз він усіх налякає. А біля входу, дивіться, який стоїть солом'яний чувачок. Гарбузи. І ось такі прикраси. Але це ще не все. Понадували, повтикали, крутиться, яскраве все, і язик. Бачите, який язик у цього Кащея безсмертного. Працює компресор, щоб підтримувати ці надувні фігури. А вони машать крилями, махають. А отам крутяться різноманітні вітрячки. А он який монстр. Ви думаєте, він маленький? Помиляєтесь. Його висота приблизно 3,5 метри. Отакий красавець. І руками ще махає. Що він хоче цим сказати? Зрозуміти дуже важко. Але як гарно все це прикрашається. А вон іще дивіться, який монстр Кащей. Чи хто це? Двоголовий. Вон яка надувна фігура. Гай, який кольоровий, розфарбований. А вітер його то нахиляє, то піднімає. Ну, ніби живий. Діти маленькі можуть зробити висновок, що він живий. Отак прикрасили до свята Хеллоуін вхідну частину свого будинку. Відчувається свято. Відчувається настрій відповідної сім'ї. Гарно, весело. Ніхто не забуде про це свято. Ну, от і все. Бажаю вам гарного настрою, щасливого дня. Зустрінемось дуже скоро. До побачення.